Не за кількість, а за якість. Тепер за газ платитимемо саме так. У кожному з районів паливо може бути різним. Це залежить від того, з якого джерела воно потрапляє у квартиру. До того ж, влітку і взимку на якість газу впливає температура повітря на вулиці. У квитанціях спожиту кількість вказуватимуть у калоріях, джоулях і кіловат-годинах. Это будет все прописываться, пропечатываться и в личных кабинетах, и ежемесячно в платежных поручениях абонентам. Везде будет стандартно прописано в расчетных счетах для абонентов несколько параметров, в которых будет обязательно учтено количество газа в кубических метрах, в киловатт-часах, в мегаджоулях, в килокалориях.